Шановне товариство, вітаю вас з весною, з весняними літературними святами і Шевченківськими святами. І сьогодні я до вас прийшов на зустріч, а саме у 8-му філію Черкаської обласної бібліотеки. І проводимо ось таку зустріч дистанційну. Я маю перед вами зараз виступити, так нібито ми знаходимося в залі. І ось я вам прочитаю щось із свого доробку. А доробок у мене такий. Я пишу в основному прозу, прозу гумористичну, смішну, а може правильніше веселу. Кому як? А ще я люблю лірику. Інколи прориває мене і на лірику, але в мене це не зовсім виходить, бо лірики то ж таки лірики. Я їм щиро заздрю, вони ж про любов пишуть. Ну, а я їх люблю читати, особливо наших черкаських поетів, вони в нас прекрасні. Але що я помітив, коли ось лірик пише, а лірики ж таки ж про любов пишуть, так вони любов завжди поєднують із чимось. Ну, наприклад, із отрутою. От їм подобається якось поставити поруч любов і смерть. От. І не один поет, і не в одному вірші. Я ось вибрав кілька. І заздалегідь скажу, що я на ці гарні вірші, якщо вдається, пишу пародії. Так от є такий в Черкасах поет Леонід Даценко, чудовий поет, і в нього вийшла книжка еротичної лірики «І стегна підпливуть, як дві форелі». Отака назва гарна. І ні, це не про енурез, ні, це жіночі стегна підпливуть, як дві форелі. Жіночі стегна, дуже гарно, я вже уявляв, як вони пливуть оці стегна. Так от у нього у цій збірці є такий вірш, я знайшов. Ти лиш прийди, схились на мої груди, скажи неправду, і я повірю в гру. І піднеси вуста, як з бану трути, я вип'ю їх і трішечки умру. О, гарний вірш, мені дуже подобається. В мене утворилася така пародія, називається «Вернулася». Ти лиш прийди, розхристана і боса, збреши що-небудь, щоб повірив я, і піднеси вуста до мого носа. Дихни, о Боже ти, де та смерть моя? Ну ось, про отруту ще писав дуже так конкретно, влучно Олександр Солодар, це теж черкаський поет, дуже гарний, мені подобається на нього пародію писати, бо поезія справді гарна. Нами випито скільки отрути, від якої спасіння нема, і шепоче, що сили пітьма, вам не бути удвох, вам не бути. В поцілунку вже присмак розлуки, в обіймах обітниці втрат, та для мене дорожча стократ твоя посмішка з краплею муки. Ох, і гарно, прямо аж мороз проймає. Це кінець. Ти мені миш, як у повні груди, я тобі блекоти в холодеці, приходить коханню кінець. Нам не бути удвох, нам не бути. В поцілунку вже призмак гірчиці, у обіймах судомний захват, та для мене дорожчі стократ твої випуклі в муках зіниці. Ну і ще одна. У Солодаря є коротенька така
і день минув, і цілий вік, як я тебе на повні груди вдихнув і стих. Мовчали люди. Токсикоз. Ану, признайся, моя мила, що ти пила і що ти їла, і чому ніколи не постиш. Зацепеніли зляко люди, як я тебе на повні груди вдихнув, скотюрбився і стих. Ну от. Але ж поети звертаються не тільки до отрути. От дуже часто до вогню. Я зустрічав багато поезій, йде до вогню. Ну, вибрав, на мій погляд, найкраще, щоб іде вдалася пародія, бо пародії теж не завжди вдаються. Я вичитав у Людмили Тараненко ось отакі рядки, де вона любов поєднує із вогнем. Сухий гербарій сутолики днів, та краще б він роздіявся, згорів, щоб із золи таке постало сутнє. І ось іще з іншого вірша два рядки. Коли ми з тобою удвох, в коханні згораєм незмінними. Воно на перший раз і збагнуть важко. І от інколи корисно ще раз прочитати. Коли ми з тобою вдвох в коханні згораєм незмінними. О, я собі зрозумів, що це приречені на безсмертя. Всі люди, як люди, кругом горять, як в книжках ото пишеться, а згасне кохання, любов, то що вже від кого залишиться? З одних головешки, як з дров, а з інших, як вітер не збуриться, а там, де палала любов. Золи два горбочки загубляться, а ми з тобою вдвох, неначе з азбесту нетлінного, згоріла б вона та любов, коли ми згораємо нетлінними. Ну, ще для прикладу я вам покажу ще одну пародію, а вона написана на вірш Валентини Коваленко, а Валентина Коваленко не любить ні отрути, ні вогню. Її більше приваблює дощ, вода. Їй треба, щоб хлюпотіло. Ото любов. Хлюпає дощ, як же глибоко хлюпає дощ, як же глибоко. Хлюпанням руж, захлинаюся хлюпанням руж, захлинаюся цю повноводь, цю про тебе хлипку повноводь я придумала. Та й прорвало ж, хлюпотить водогін, як же глибоко, аж до колін, як же глибоко, розвернулась труба, розвернулась до мене труба, чи не тим боком. Не спіймати до рук, захлинаюся у хлипанні мук, захлинаюся, отака хлюпотінь, повенева така хлюпотінь. Зримувалася. Ну, є ще, звертаються люди і до інших стихій. Ну, є там і деякі в чарочку вдаються, деякі, ну, всяке буває. От, а коли вже от по поетові нема до чого вже звернутися, перебрав усе, всього нема. То тоді поет вимушений звертатися до порожнечі. Порожнеча – це вже край, далі вже нема куди. І знову ж таки, мабуть, така участь настигла Солодаря, бо Солодар після оцих усіх спроб до отрути там
дійшов до порожнечі. Я до вікна, як до грудей. Та серце в сутінках не б'ється, і навіть натяку на серце немає в темряві ніде. Бездушна ніч, сліпі зірки, крило кажаняче, як лезо. Здригнеться місяць нетверезо на дні осклілої ріки. Я знаю задум цей і чин туди, де зріє порожнеча, покличеш ніч, а прийде нечисть, і не зародиш їй нічим. Отак. Пошуки серця. Я до вікна, як до грудей, а до двірка, як до спини. Шукаю серце попід тином. Та ба, нема його ніде. Бездушна ніч, сліпі зірки. Я ж не кажан чудить з тобою. Ще й місяць після перепою гикає десь на дні ріки. Немає й натяку, згубив, перетоптав всю порожнечу, та замість серця тільки нечисть. Ще й ногою щось ступив. Ну от, це щодо лірики. Колись я, може, навчуся лірику писати, і хтось на мене напише пародії. А зараз я хочу прочитати своїх кілька речей, ну, їм кудись рівняться до того, що ось люди пишуть. Але, є в мене трошки віршів, є в мене про перше кохання, про перше побачення, ну, знаєте, це так романтично все. І, певно, я прочитаю вам ось про перше побачення, воно не так давно написано. Як воно усе було? Перше побачення. Була не була. Стояла у шатах зелені. Серпневий туман спадав. Тримала черешні в пелені. А я тільки слинку ковтав. І треба вже щось сказати, бо ти ж веселунка така. Не можу двох слів зв'язати. Заціпило язика. Зірки розривають небо, у болоті рибують бугаї. Вимучую врешті з себе питаю. Як справи твої? Та як мої справи? Добре, так, нібито все гаразд. А в мене невимовне горе загруз ні вперед, ні назад. Не вийшло із мене Енея тікати. Та ноги ж не йдуть. Спитаю, хіба ще у неї, як справи у мами йдуть. А у мами вона киває, усе в порядку, жива. О, Господи, знову вмираю, у схованку грають слова. Боюсь, плюне й до хати. Ех, що вже була, не була, аби лиш ото не мовчати, питаю. Як в батька діла? Та й батька усе в порядку, ніяких проблем ніде. І знову, як те малятко, що горщика не знайде. А дівчина без насмішки надію мені подає. Зберися з думками трішки, ще баба й дід в мене є. Ну ось таке було. Перше побачення, а потім було кохання, перше, друге, десяте. І я, як був молодий і красивий, ну, зараз ви бачите, що я тільки красивий, як такої молодості вже не вернеш. А тоді я був молодий і любив дівчат, і зараз їх люблю, ну, вже не так, не та пристрасть. Не тієї слова, не тієї мови.
Та та розмова. А було ж, а було. Я тоді собі подумав, от я буду старий, і все пропаде, ніякого кохання. І так воно мене збентежило, я злякався. І написав собі на старість отакі рядки. Невже та гречка, Боже, кози на стерні, а вже той пам'ятник, о, лише одне погруддя, куди б іще ускочити мені, щоб як колись затенькало у грудях, може в ячмі, чи в жито забрести, а там лиш вустюки ти боде, пахли маки, та ще догибели вродило блекоти і тенькання, оте уже до злаків. І з року в рік світлішаю чолом мої подружки, вже дебелі молодиці, від хмелю груша завагітніла дуплом. А проте п'ятниці царівна жабасниця. Ну, ось такі козаки, як я, ніколи не признаються, що вони вже старі, вони все думають, що молоді, і ще підстрибують, а зустріне свою ровесницю, та тільки отаку подивиться. Хто ж воно пішло? Не впізнав. А на себе у дзеркало, мабуть, років 10, як дивився. А вони ж оце ж бриються, вони ж не дивляться в дзеркало. Вони так ото, як-небудь отаку, аби ото себе не бачить. Зустріч. Цей клунок вже так намуляв, аж викотилася сльоза. Несу крашанки, цибулю, картоплю, пів гарбуза. Нарешті вже залізниця. Та що це? Не стримаю зла. Дебела якась молодиця всю лавочку зайняла. Розгузнилася аж до краю. З кишені насіння плює. Здається, я її знаю. Тетяна, так воно є. Від подиву вирячив очі, аж рота відкрив на мить. Та я ж її стан дівочий міг пальцями охопити. Та в неї ж ноги тоненькі сходились у вишині, а перса ж були тугенькі, як яблучка на ливні. А була ж отака подружка. Та сталося диво з див, хіба ж я коли цю пампушку за водокачку водив, ступнув кілька кроків, браво, про що вже нам говорить? Узяв і гарбуз поправив хвостиком догори. Ну от, поезія, поезія, але ж я все-таки прозаїк, і проза в мене, ну, якби основний мій хліб. І я вам прочитаю одну прозову усмішку. Кролики. Нашої сусідки Мотьки потікали кролі. Татко їх хоче спіймати, бо вони пасуться в нашому городі. А вночі бігають попід хатою, не дають спати мамі і бабусі. Гупають, як коні. Татко перетолочив усю городину, але не спіймав жодного кролика. Хіба тільки у городі вловиш, під хатою треба ловити. А татко каже, а нехай вони подохнуть, щоб я за ними ще й вночі ганявся. Татко для чогось розігрів смолу. А я вештався в нього під ногами і допитувався, для чого та смола. Татко був заклопотаний, страшенно розсердився, як я улип у смолу черевиками і треба було мене рятувати. Я так і не узнав, для чого та смола. Але я зрозумів, що в неї можна влипнути. Колись темніло, мама вичухрала мої ноги, у яких позаводилися курцята. Всі полягали спати, а я попросився на двір. Швиденько таткою черпаком розлив смолу на порозі під вікнами.
і ліг спати. Мені снилися кролики. Вони сиділи купкою на порозі, сіпали лапками. Я так сміявся, так сміявся. Бабуся гладила мене по головці і кричала: «Рятуйте!» Я прокинувся, бабуся і справді десь на дворі кричала: «Рятуйте!» Мама побігла їй на допомогу і теж закричала: «Рятуйте!» Потім кричала бабуся, потім кричала мама, потім вони разом кричали: «Рятуйте! Рятуйте!» А потім загавкала Мутькова собака. І тут прокинувся тато. Тато з просонку не розібрав, де гавкають, і почав гасати по хаті. Гасав, аж поки не вистрибнув у розчинене вікно. Татко приземлився на четвереньки. Він якось вичалапкався із смоли і порятував маму і бабусю. А мене підняли з ліжка, щоб я дивився, як мама з бабусею вискубують смолу із таткових ніг. О, якби ви побачили, які в нашого тата волохаті ноги, йому було боляче, і з кожною вирваною волосиною тато сичав. А коли терпець йому вривався, тато схоплювався на ноги і лаяв Мотькову собаку. За мене заступилася бабуся і поклала спати. Мені знову снилися кролики. Вони бігали попід хатою, пряли вухами, сміялися у вікна і гупали, як коні. Дякую всім, хто мене слухав, дякую всім, хто любить слово, хто любить нашу мову. Дякую всім українцям, тримаймося, шануймося. Всіх з весняними святами. До побачення.